Цьогоріч Білопіллю виповнилося 364 роки, однак перші згадки про місто з'явилися набагато раніше. Взагалі наше місто має стародавню історію, і ми перше упоминання про наше місто стародавнє Вир. Городище. Це 1095 рік. Ми одне з найстарших міст Сумської області наразом з Путівлям. Згадати історію міста та поринути у добу середньовіччя білопільці могли, завітавши на фестиваль історичної реконструкції «Вирський град». Історичне фехтування – популярний вид спорту у всьому світі, однак битви старовинної холодної зброї в Україні поки мало відомі. Ми займаємо певні лідируючі позиції в цьому спорті, але про цей спорт мало хто знає. Тому ми намагаємося проводити турніри в маленьких, великих містах, неважливо де, просто щоб люди бачили, що таке є, приєднувалися до нас. Ще одна локація, де білопільці відчули дух історії – Грунівська Січ. Вихованці козацького табору разом із атаманом приїхали у Білопілля, щоб показати навички, якими володіли козаки, та заохотити містян відвідати табір. Потрапити туди може кожен охочий. Люди, які близькі нам по духу, які справді хочуть вдосконалюватися, які хочуть вивчати українські звичаї, при тому трансформувати їх під сучасний лад для того, щоб будувати сучасну, ціннісну нашу батьківщину. На Грунівській Січі можна було скуштувати куліш, подивитися на козацький одяг та купити сувеніри. Крім цього, з нагоди Дня міста Білопілля виготовили особливу монету. Пізніше отаман та вихованці табору дивували гостей свята екстремальними виступами. Для найменших білопільців підготували різноманітні майстер-класи та розважальні атракціони. Не давали засумувати малечі аніматори. Родзинкою дитячої шоу-програми стала паперова дискотека. Білопільці від святкування в захваті. Говорять, такого розмаху не було давно. Дуже гарно, дуже красиво і весело, і хорошо. Головне, щоб погода не підкачала. А що найбільше сподобалося? Ой, навірно, все. Я вважаю, що, наверное, перший раз таке достойне свято. Свято дуже гарне, підготовлене, багато людей, які, я думаю, задоволені. Білопілля – це місто, що розвивається. Для цього об'єднують зусилля усіх гілок влади. Спорт розвивається, розвивається сільськогосподарська галузь. У нас багато працює сільськогосподарських підприємств на території. Місто живе потрошку. Люди залишаються, і це саме головне. Багато ще перетворень, багато всього, чого потребує здійснено саме з нашого боку втручання. Докладатимемо певних зусиль, спрямуємо свої зусилля з усіх боків. За кошти державного бюджету відновлюють спортивну інфраструктуру в місті. Ми ДЮСШ імені Білонога ремонтуємо спортивну залу, оскільки взимку немає де тренуватися цим спортсменам. Це реконструкцію стадіону ми будемо розглядати для того, щоб профінансувати і юні білопільці, щоб їм було де грати. Після святкових привітань від депутатів на білопільців чекав святковий концерт, на якому виступили зірки «Голос України» та «Україна має талант» Валерій Юрченко та Василь Жадан. Гості, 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 додай пісня, наша пісня скрипка рай. Та ще рано нам умирати. Карина Панікар, Олександр Писарів, новини СТС.